Як прикрашають Дніпро перед днем народження? Комунальники розсадили більше 9,5 тисяч хризантем. Співробітники КП «Міськ Зеленбуд» почали працювати ще в минулу п'ятницю. Тільки на набережні з'явилося понад 4 тисячі різнокольорових квітів. Також оновили клумби на проспекті Яворницького, біля пам'ятника Олександру Полю, в районі пам'ятника Слави та на проспекті Миру. Почали ми з фестивального причалу, будемо засаджувати абсолютно всю Січеславську набережну. Відбуваються і плануються до кінця цього тижня висадити хризантеми на таких територіях, як Сквер Героїв в районі облдержадміністрації, потім на проспекті Дмитра Яворницького біля міськради, біля пам'ятника Олександра Поля, потім на монументі Слави, а більш конкретніше це біля танку, проспект Миру, ну, в основному всі центральні райони, де збирається саме більше наших громадянин, наших мешканців міста.